Герої не вмирають. Саме цими словами Україна проводжала в останню путь своїх синів та дочок. Тих, хто загинув за свою країну, за свій народ. Рекомендаційно-бібліографічний посібник «Зима, що нас змінила», укладений працівниками методично-бібліографічного відділу Збаразької ЦБС, присвячений нашим землякам – Устиму Голоднюку, Назарію Войтовичу та всім тим, хто загинув на Майдані у буремні дні Євророволюції. Кожен з них здійснив особистий подвиг, віддав найцінніше – своє життя заради нової України. Вічна пам'ять героям! Методично-бібліографічним відділом Збаразької ЦБС видано рекомендаційно-бібліографічний посібник «Зима, що нас змінила», який присвячений річниці загибелі наших земляків Устима Голоднюка та Назарія Войтовича під час Революції Гідності листопад 2013-го, лютий 2014-го років. Прошу пом'янути загиблих героїв хвилиною мовчання. Написання посібника – це складна і копітка кількамісячна праця викладачів. У виданні відтворено хроніку подій, які відбувалися на Майдані, та життєвий шлях героїв Збаразької, які стали героями України. Вони назавжди залишаться у наших серцях молодими, мужніми патріотами, які хотіли змінити свою батьківщину на краще. Також посібник містить спогади вчителів, знайомих, друзів та поезію, присвячену хлопцям. Після кожного розділу розміщено описи статей та електронних ресурсів, де можна знайти матеріали про описані події. Дане видання є унікальним та не має аналогу. Наш посібник користується великим попитом серед бібліотек України. Так нещодавно у Каланчанській бібліотеці відбулася презентація цього посібника. Бібліографічний посібник розрахований на широке коло користувачів та дослідників історії нашої держави. По ньому ми підготували коротку екскурсію його сторінками. Історію переписати можна. Пам'ять не зітреш. У четвер, 21 листопада 2013 року, Кабінет міністрів України ухвалив постанову, якою призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Відповідний документ було оприлюднено на сайті уряду. У соціальних мережах поширили заклики прийти на Майдан Незалежності, щоб висловити протест. Станом на 23-ту годину на Майдані було близько 2000 людей. На другий день Майдану кількість активістів починає зростати. Увечері тривав мітинг, на який зібралося близько 35 тисяч людей. 23 листопада київська міліція намагалася відтіснити мітингувальників, розширивши площу навколо встановлення новорічної ялинки. Євромайдан набуває чималих обертів та відбувається у більшості обласних центрів. Намети в містечку в Києві збільшуються, а тим часом в регіонах відбуваються масові студентські мітинги. 30 листопада близько 4-ї ранку беркутівці оточили площу і жорстоко побили учасників протесту, переважно студентів. При розгоні Євромайдану силовики активно використовували палиці і звук шумові гранати. 35 учасників були затримані, декілька десятків отримали важкі поранення. Ця подія стала однією з ключових у мирному спротиві активістів. Якщо раніше вони відстоювали лише угоду про асоціацію, то після наголошують на правах людини та принципах свободи та демократії. 1 грудня, після розгону студентів, євромайданівські протести набули ще більшого розміру. Був створений штаб національного спротиву, основною вимогою якого була відставка Кабміну,
а також позачергових виборів президента та уряду. 12 грудня, 22-й день, Майдан продовжує стояти. З 31 грудня на 1 січня на Майдані в новорічну ніч гімн України співали від 200 тисяч до 500 тисяч людей. 12 січня – перше віче у новому році. До Заходу приєдналося близько 50 тисяч людей. 22 січня – кривавий день соборності. Перші з Небесної Сотні. Відбулося загострення конфлікту між майданівцями та силовиками. Стягнення військ до Києва, штурм Бердіна. За офіційними даними було вбито 3 чоловіків. Сергій Нігоян, вірмен за походженням, та Михайло Жизневський, білорус, були вбиті вогнепальною зброєю. У лісосмузі під Києвом було знайдено тіло львів'янина Юрія Вінського. 18 лютого – кривавий вівторок. Зранку було заплановано мирний наступ. Багатотисячну ходу учасників Євромайдану до Верховної Ради України. Але дорогу їм заблокувала міліція. На розі вулиць Грушевського та Крепостного провулку учасники демонстрації штурмували міліцейські автомобілі. Бійці спецпідрозділу «Верху» застосували спецзасоби, світлошумові гранати та помпові рушниці «Форд 500». З боку мітингувальників у «Верху» літіла пірпатіка, каміння, петарди. Україна у вогні. Близько 20 годин під час антитерористичної операції з усіх боків на Майдані Незалежності розпочався наступ силовиків. Проти демонстрантів, яких на Майдані перебувало близько 20 тисяч, зі сторони вулиці Інститутської були застосовані водомети та підтягнуто 2 ГНР. 19 лютого Майдан тримає позицію. Далі палають шини, задіяні водомети. Кількість загиблих збільшилася до 26. Постраждав щонайменше 21 журналіст. 20 лютого – чорний четвертий. Почалися масові розстріли мітингувальників. За даними, день скорботи 20 лютого загинуло від 70 до 100 українців. На 21 лютого упізнано 67 тіл мітингувальників і 12 правоохоронців. В ніч з 21 на 22 лютого Янукович залишив адміністрацію президента. 22 лютого 2014 року Верховна Рада України підтримала постанову про усунення Віктора Януковича з посади президента та призначила позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. Виконуючим обов'язки президента стає Олександр Турчин. Протягом кількох місяців Україна переживала події Майдану. Спів і світло ліхтарки, біль невимовних втрат. Те, що відбувся на Майдані Незалежності в Києві, багатьох містах України та за кордоном, здивувало весь світ. Захоплював мирний протест і приголомшила чиста жертва Небесної Сотні. «Мамочко, я їду на Майдан. Якщо не повернуся, мене вбить. Ти знаєш, мам, я буду там не сам. Там люди, у яких багато сили. Не плач, я мушу бути там, де всі. Грудьми стояти перед лютим звіром. А знаєш, мамо, я вдячний я тобі. І ти пишайся завжди своїм силам. Візьму ще так. Піду поміж людей, і я прикрию їх від куль у тих проклятих. Вже знаєш, мам, дістало до грудей. Як з вилами там брати, де набрати. Я їду, бо це є моя земля. Я народився тут, і тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя. Та віддамо його за вільну Україну. Коротким, як спалах зірки, було життя у Стива Голодука. Він народився у серпні, як і незалежна Україна.
Для нього вона була понад усе. На столичному майдані перебував упродовж 3 місяців. Батько вимовив: якщо ми підемо звідси, України завтра не буде. Не пішов, але навічно став воїном Небесної Сотні. Свій 20 серпень уже зустрів у вічності. Його Україна, свій 23 день народження, зустрічала у Берні, але знала, що її єдність та волю бережуть справжні герої, такі як він, Устим Голубюк. Батьки нарекли Устима рідкісним ім'ям, що означає справедливість. Коли снайперська куля на Київському майдані забрала життя в сина, тато Володимир Васильович навіть картав себе, що саме так назвав свого перевістка. Устим мав загострене почуття справедливості, а ще любив рідну Україну. На Революцію Гідності Устим поїхав волонтером до нового табору. Стояв на варті та охороняв стелу. Згодом вступив до 38-ї сотні самооборони майдану, яка після його загибелі матиме ім'я Устима Голубюка. Але спершу біля нього навічно впаде білорус Михайло Жизневський. Та це не злякає Голубюка, бо за словами батька, він свято вірив у перемогу добра над злом. З нього знімали пережитки у сині морози, а він лише відчартовувався. Це ж водохреще. Та й відомі тепер вислів «небо падає». Спершу його побратими сприймали радше з гумором. Україна дізналася про перші жертви народної боротьби зі злочинним режимом. Це розголовлення вже стало ходом. Коли звучало «небо падає», побратими знали, що наступає вперед. Сам же юнак вигадав собі позивний до тебе. Після студентського побоїща 30 листопада міліція зацікавилася Устимом, почала збирати матеріали, переслідувала хлопця. Отож, прізвища свого він не назвав ніколи. Навіть сотник його сотні знав хлопця лише як дитя. Лежала каска поза головою, на ній тривалі маки розцвіли. Так і відкнеться на смерть Устима тепер відома вже українська поетеса з Португалії Оксана Максимишин-Тарапе. Устима дратувала, що майданівці вважали екстремістами, терористами, адже вони постали за демократичне європейське майбутнє України. Зелену військову каску юнак перефарбував у блакитний колір у ООНівського миротворця. Навіть вірив, що шолом такого кольору береже його. Цей блакитний шолом відомий нині кожному українці. Батько, коли побачив, що на майдані вже ходить смерть, поїхав до Тернополя, купив на металобазі 5-міліметрової сталі, власноруч зробив бронежилет для сина. Привіз, а Устим уже мав Заводський. Тож Володимир Васильович сам бігав у своєму витворі за візячі під час розстрілу снайперами озброєних людей. Тієї лиховісної ночі, 20 лютого, батько востаннє бачив Устима по 3-й годині. Син заступив на варту біля Михайлівського собору. Володимир Васильович мав відпочивати, але чомусь сон не брав. Чоловік до 5-ї ранку ходив до лікарні, зайшов у збиразький намет, попив каву, знову пішов до бочних укріплень. Десь у 8 пощастило з телефону почути Устимів голос. Хлопець повідомляв, що зараз перебуває біля холодного штабу. Попросив сина підійти до нього, до Ялинки, доки Устим йшов на зустріч штатові, розпочалася атака. Батько і сином уже не побачилися, хоча ще зробили один одному кілька телефонних дзвінків. Уже після трагедії Володимир Голубюк на відео, знятому іноземним оператором, побачив, як годинник показано 9:37. Устим біжить і витягує мобільну. Це, власне, він набирав номер батька. Устим був біля Жовтневого палацу, а Володимир Васильович на Інститутській, під мостом. Як видно з відео, юнак ще виносив з-під обстрілів своїх загиблих побратимів, щонайменше двох, коли знову підбив до колеги, снайпер влучив у блакитну каску хлопця. Про загибель Устима батько повідомила сестра першої дружини Марії. Вона прочитала цю жахливу інформацію в інтернеті. Володимир Васильович разом ще з одним молодим збережаним чи не півтора години бігав київськими вулицями та будинками, що стало приїздком для майданівців. В українському домі сказали: тіло Устима лежить в готелі України. Так небо впало Устима.
Не плач, моя рідна матусю, прошу тебе, не туши. Далеку дорогу від тебе зібрався назавжди піти. Я вітром брилину до тебе, погладжу голівку твою. Я дощиком впаду на личку, вмию сльозину твою. Я сонечком рано сміхнуся, пригорну до твого лиця. Матусю, не плач, дорогенька, бо дуже любив тебе я. Пробач мені, батечку рідний, не зміг я до тебе дійти. Пробач мені, мусиш додому в холодні труні відвести. Мій так, попрошу, не журися, бо я ж тут не сам. Тут друзі мої, ціла сухо, тут тихо, тут затишно нам. Тут кулі не свистять, татусю, і рана уже не болить. От тільки одне мене мучить, одне мені душу щемить. Той снайпер, татусю, що цілить у каску мою голову. Він думав, мене він вбиває? Ні, вбиває він країну свою. Він міг би за правду боротись, за краще в країні життя. Але він за гроші купився, і буде до віку йому лиш ганьба. Прощайте, мої побратими, всі друзі, родина моя. Прощайте, мої збережали, у вічність іду уже я. А ви, борові, начувайтесь, і знайте, що мрію не можна убити, як вітру не можна піймати, як сонце не можна згасити. Борися, мій рідний народе, борися за чесне життя. Борися і пам'ятай мене, Устима Городнюка. Поховали Устима в рідному Збаражі на центральній алеї місцевого городовища біля могил українських січових стрільців, багато з яких теж молодими поклали голови на вівтар Бурмі за волю України. 18 лютого у Збаражі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, а на могилі Устима Городнюка було освячено пам'ятник – лицарський хрест, на якому висічено меч. Там навіки залишився відбиток вишитого рушника, який подарувала мама з нагоди завершення навчання в школі, та символ України – тризор, а поряд бруківка – символічна барикада, блакитна каска, яку пробила куля снайпера, і напис «Рабіт до раю його пускають». У цьому пам'ятнику все життя Устима, на жаль, коротке, як спала зірки. У нашому місті іменем Устима Голоднюка назвали вулицю. Посмертно він став почесним громадянином Збаража і Бережан. На фасаді вашої школи, де навчався хлопець, 1 вересня 2014 року урочисто відкрили меморіальну дошку, а в шкільному музеї – експозицію, присвячену Устимові та героям Небесної Сотні. Дописуючи групи «Тернопіль живий», знайшли найбільш зворушливі слова про Устима Голоднюка, які писали різні люди, котрі знали його і захоплювались героїзмом хлопця. Ви бачили, як плаче мати, у якої вбили 19-річного сина? Уточнюю, єдиного 19-річного сина. Ви чули, як вона кричить? Як вам пояснити? Це не зовсім є. Це щось надто страшне. Люди так не кричать. Звірі так не кричать. Живі так не кричать. Напевно, так би кричали гори, якби людині вдалося їх розбудити. Олета Степанів написала один з самих сильних текстів про героїв Євромайдану і трагедії Небесної Сотні. Я також скажу про нього декілька слів, не можу сказати. Устим Голоднюк – один із легендарних учасників української євророволюції. Боєць 38-ї сотні самооборони, активіст партії Демократичних Альянс 19 років. Він був на Майдані з самих перших днів, приїхав одразу 20-х числах листопада. Між розгону студентів 30 листопада був серйозно ранений. Він був у всіх гарячих точках. 22 листопада поряд з ним снайпер Беркутов був Михайло Жнесенко. Одна з перших жертв неоволожної бої влади народу. Устим загинув 20 лютого, коли своєю великою самопожертвою та безстрашністю він
і його побратими з Небесної Сотні сколихнулися Україну та весь світ. І вирвали до нас всіх перемогу, здобутою найдорожчою ціною. Коли снайпери почали розстріляти беззбройних людей на Інститутській, Устим побіг не в укриттях, він побіг спасати поранених. Тому що Устим завжди був на передовій. Він завжди, завжди в ці три важких місяці йшов попереду. Неймовірно пронизливо про Устима написала Літа Панків. Він просив кричати, небо падає, у разі небезпеки на Майдані, аби не налякати людей навколо, але дати зрозуміти, що ми в небезпеці. Цієї ночі я кричала: «Небо падає! Небо падає! Небо падає!» Устима, чому ти не сказав, що впадешся на землю? Останнє, що ти написав на сторінці соцмережі, рабів до раю не пускають. Таких, як ти, Устима, туди запрошують героїв потрібні сили. Сподіваюся, ми коли зустрінемось. Тримайте нас, небо, хлопче. Устима, ти прожив коротке життя. Але ти прожив життя справжнього воїна. Ти загинув як справжній чоловік і справжній герой. Наше життя нічого не вартує без пам'яті про тебе. Щухає дощ, ріснішує трава, стихає вітер, тягнеться до скроні, яскрава квітка, ніби ожива. Ростаючи стеблом у моїй долоні, глибоке небо та багряні сни, розбитий шлях і поминки щоденні, яскрава квітка прагне до весни. Ростаючи стеблом у моїй легені, усі молились, жоден не воскрес. Та головне, що не лишились в пастці, яскрава квітка гнеться на небес, крізь чорну дірку у блакитній касті. Нам доля те підстановила, їй суперечити не слід. Що в нас поза? Де ж дитинця? Та мрій нездійснений. Одним людям Бог відмірює довге, непривітне, нічим життя. Другим – коротке, яскраве, цікаве, неспокійне та невічне. Саме таким воно було наймолодшого героя Майдану на Заді Войтовича. 2 червня 1996 року у селі Травневе народився, ніхто навіть не підозрюючи, герой України 21 століття. Прийшла радість в сім'ю для батька і для матері, для бабці, для дідуся. Хлопчина, здається, зовсім звичайним, підростав здоровим, веселим. Пішов до школи, мама завела за руку. Дитина була мудра, яскрава, світла, навчався, любив малювати. І навіть в 7 класі пробував писати вірші. І саме так би один вірш став пророчим для Назарова. Зима, сніг навколо падає, а я йшов, все бачив і не знав, що все мене, все розтане. Прийде весна, і зацвітуть сади, луги, міста, і час пройде, куди не знав. Невже так швидко промайнув чи літав? Отак подумаєш, не маєш змоги побачити усього світу з цього. А так хочеться прожити своє життя цікавіше. Отож, закінчив з відзнакою школу Травневську загальноосвітню. Хлопчина поступає в Тернопільський коледж. Там також навчається з відзнакою. І тут події.
страшна прийшла, як то кажуть, на Україну трагедія. Хлопчина не може віднестися до того спокійно, переживає. Весь час підтримує Майдан в місті Тернополі. І просить батька, що я, тату, не можу так, хоча, як то кажуть, 19 років дитини. Я не можу дивитися збоку, я хочу їхати в Київ. Батько не дозволяє, але син не може з тим змиритися, що він тут, а не там, на Майдані. І 19 лютого вечором, може навіть не планувавши їхати на Майдан, на Зарко, якась сила тебе штовхнула його в автобус, і він поїхав. Мати навіть нічого не знала. І коли 20 лютого вже серце матері чуло біду, дзвонить до свого сина. Один дзвінок, ніхто не відповідає. Другий дзвінок, знову тиша. Серце щемить. Вже якесь, як покладається до розуму матері, щось сталося з моїм сином. Знову дзвонить, підносить трубку. Зовсім чужа, незнайома жінка. І в голос відповідає, що не знати, як сказати матері, що вашого сина вже нема в живих. Село Травневе зустріло ту страшну звістку страшним болем. Напевно, ні одного жителя Травнева, щоб не полихнуло того горе, як то кажуть, підкосило ноги. В той час ми старалися бути коло матері, підтримати її цю тяжку хвилину. Хоча словом, ми її заспокоїли, що це може неправда, що може збіг обставин, може, ну хтось помилився, ну не може такого бути. Дитина ж поїхала на навчання, а не в Київ. Але, на жаль, це була правда. Мати старіла на очах. Хвилини йшли, бігли як руки. Закон збереження енергії – це факт. Так вітер дме і крутиться вітряк. Дає нам світло і тепло, і ми, прокинувшись, йдемо. Активний рух – закон життя. А хто стоїть, не має майбуття. Бо так було здавна і спокон вік. І кожен має вести своїм вчинкам лік. У лютневу днину молодий юнак, зібравшись з думами і друзями, промовив так. І без вагань подався у столицю на Майдан, підняти гідність України, мов титан. Благає батько, сину, в мене ти один, і зовсім юний, наче цвіт весни. Я знаю, тату, цей неспокій не дарма, і ми побачимо країну без ярма. Настав той ран, Київ вирував, Майдан оплотом непоборності вже став. Назар, як промінь сонця в пітьмі, пройшов крізь дим. І раптом ні, ні, ні. Це підла куля снайпера прошила майбуття, пройшла крізь світлий мозок і викрала життя. Твої страждання, мама, мов камінний хрест. Та син ваш не загинув, він ось тут, немов воскрес. Воскрес, як новий день, як школи знамено. І з бар'єра всіх він радо зустрічає. Хто йде до знань і по житті у ньому шлях звіряє, то хай для кожного із нас назар буде тим свіжим вітром, що прийшов змінити час.
Слава Україні! Героям слава! А зараз запрошується до слова директор Тернецької загальноосвітньої школи Олексій Васильович. Слава Україні! Героям слава! Тих чотири слова для нас стали гаслом, для нас стали символом, для нас стали великою історією. Але з містом ми ще не всі до кінця усвідомлюємо, що це для нас значить. Скільки цієї слави має бути і скільки має бути тих загинувших героїв. Доля, Господь розпорядилася і на нашому віці зустріти таких героїв. Вони обрані Богом. Я щиро дякую дослідникам, які справилися з цією важкою роботою. Звичайно, це робота не тільки то, що історично, літературно, хронологічно важка, а важка, почуттєво важка. Там важко дібрати ті слова, важко дібрати ті особливі слова, щоб виразити те, що болить в душі. І дякую вам всім. Тому що ваша робота надзвичайна, ваша робота неоцінена. І я думаю, що ваші презентації набудуть такого характеру розширеного. Вам, напевно, потрібно, тому що книжка може не попасти десь в якісь руки такі, які дійсно не байдужі, просто заклопотані чи не мають можливості ту книжку побачити. А коли ви вийдете на публіку, коли ви вийдете на таке більше середовище, то, звичайно, це буде мати дуже гарний, позитивний результат. І ваша праця буде мати паростки, ваша праця буде мати плоди, і ваша праця буде навіки. Дякую за сьогоднішню зустріч і дякую за вашу працю. Боліть свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан з героїв з почесті ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його задар довічно проживати. Вони назавжди лишаться в строю, про них народ буде пісні співати. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Герої не вмирають, йдуть на небеса. Героїв Україна пам'ятає. Я повернусь весною, у шибку пташинкою дарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Розкажу, як мається в домі новій. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю,
плач. Я повернусь весною.